На цьому місці зіткнулися мікроавтобус та маршрутне таксі. Після удару вже некероване авто виїхало на тротуар і збило 19-річну дівчину та протаранило будинок. Як наслідок, одна людина загинула та семеро травмовано. ДТП трапилося пізно ввечері, де нещодавно демонтували світлофори. Водій автомобіля Renault Trafic не виконав вимоги дорожнього знаку 2.1 дати дорогу, виїхав на перехрестя, де скоїв зіткнення із маршрутним автобусом. А вже маршрутка в свою чергу вилетіла на тротуар та збила дівчину. Медики швидкої допомоги, яка приїхала через 10 хвилин, вже не змогли допомогти львів'янці, лише констатували смерть. А ще шпиталізували пасажирів з обох транспортних засобів. Сам характер травми, який був зумовлений ударами прибори автомобілів, значить, і їхні деталі, відповідно, залишили наслідки зі сторони голови, грудної клітки і потребують спостереження і відповідного лікування і дообстеження. Водій маршрутного таксі запевняє, що він не порушував правил дорожнього руху. А тут зліва там були секунди ділення, як то сталося, на такій швидкості він вилетів і лупив мене в... Що я вилетів з машини, хіба за руль тримався і мене потягнуло аж до стіни туди. Пасажири, які перебували в автобусі, підтримують водія, оскільки, за їхніми словами, шофер їхав не швидко. Після аварії семеро львів'ян заліковують рани. Пані Лариса, одна з них, пролежить у лікарні кілька місяців з переломом кісток тазу. Я так розумію, що мене надовго вибило з колії, кажуть, що це займе 5-6 тижнів, процес лежання. Правоохоронці за фактом порушили кримінальне провадження. На вулиці Дорошенка про жахливе ДТП нагадують розбите вікно протараненого будинку, квіти та свічка, яку принесли родичі загиблої. Роман Поронюк, Олексій Музика, Львів ТБ. Пекарську відкрили для руху транспорту. Цьогоріч ремонтували від вулиці Тугана-Барановського до Чехова. Якщо водії здебільшого від цього задоволені, то пішоходи навпаки. Водії не можуть натішитися. Хай невеличкий клаптик Львова, але став проїзним. Рух якось трохи розгружається, розумієте? Бо зараз жахіття. Всюди дороги роблять, то в центр просто жахливо заїхати. Та взагалі, як відкривають вулицю, то все одно позитивно ставимо. Бо як, якщо було перегороджено, то все одно гірший варіант, ніж є щось відкрити. Менше радощів на обличчях місцевих мешканців. Дорога Пекарської хоч і відремонтована, а от тротуари – в руїнах. Ремонтують, але трохи задовго ремонтують. Вже давно повинні, а вони так, як тепло, то ремонтують, не ремонтують, а як холодно, то ще беруть до роботи. Я 5 років відівчився на Пекарській, але останній рік то був самий жах, бо коли почали то робити. Але вже якось бачу, діло йде до завершення. От бачите, а ми мусимо ходити на роботу по дорозі, а не по тротуарі. Ну, ясно, що незручно, мало що які водії їздять і як можуть тут вони їхати, а ми йти. Ремонтники обіцяють тротуар відновити найближчим часом. Потрамбували під плитку, зараз би робили стяжку після того. Де положуть плитку, де ще раз плитку трамбували зверху. Та я знайду, коли планують. А планують, до кінця тижня закінчують то. Головне, щоб гроші платили. Ремонт частини Пекарської від Барановського до Чехова місту вартував майже 2 мільйони гривень. У Личаківській райадміністрації бідкаються. Якщо б не казначейська заборгованість, то завершили б місяць тому, а не тепер. Вартість тих робіт, яка склала 1 800 000, з них проплатено навіть за ті виконані роботи тільки 500 тисяч, які отримав підрядник. 520 тисяч в казначействі вже кошти лежать з 8 числа, з 8-го з серпня місяця. Наступного року в Личаківському районі планують відновити Пекарську та Мечнікова до кінця. На це буде потрібно 3 мільйони гривень. Віталій Ковала, Віталій Кулеха, телекомпанія «Львів ТБ». І знову про сланцевий газ. Дискусію політиків продовжують науковці. Експерти обговорили проблеми екології, специфіку сланців на Львівщині та вирішили надіслати відкритого листа до президента України. Звернення до президента, прем'єра, міністра екології, голови Верховної Ради і голів обласних рад про недоцільність добувати сланцевий газ на Оленській площі. Існують загрози і для економіки, як України загалом, так і для Львівщини, зокрема. Пряма мова. Дуже багато економічних складових є такими, які просто суперечать здоровому глузду, заганяють українську державу, і, зокрема, території, місцеве самоврядування Львівської і Франківської областей, де будуть ці ділянки розроблятися, просто в економічну залежність і скруту. Проти сланцевих угод із «Шевроном» висловлюються і народні депутати України. Якщо це дозволено, то ми вдягаємо на наших дітей, ще народжених, вже костюми мертвяків, скажімо так.
Ми не можемо зараз бути піддослідними кроликами. На початку жовтня питання про сланцевий газ депутати розглядатимуть на сесії Львівської обласної ради. Ірина Мочульська, Віталій Кулеха, Львів ТБ. Край світу. На одній з вулиць Львова з'явився дивовказівник, що показує на край світу. Львів'яни лише здогадуються, де це. Десь там, де дурдом трошки нижче, то там зразу край світу і все більше. Земля закінчиться, там слони стоять там на черепасі. Край світу на цвинтар? Там на горці якийсь обрив, щось такого плану, ну треба піти глянути. Наша знімальна група вирішила пошукати львівський край світу разом із Романом. І ось на це місце нас завів казівник. Навіть більше подібно на край світу, як показують в художніх фільмах. Там, що паркани обмальовані і за нього вже не можна йти далі. Як з'ясувалося, вказівник – це жарт міської ради. Такий був напівжарт, напівквест, для того, чи хтось зауважить, чи хтось знайде і запитає. Край світу у Львові таки є, але у протилежному напрямку від того, куди спрямовує вказівник. Екскурсовод Тарас Гакавчин показує будівлю, яку деякі історики так і називають. Дуже часто в довідниках і літературі можна зустріти таке трактування як край світу, але вона насправді носить ім'я Засвєче. І разом з нею є ще пов'язана одна цікава історія кохання. Існує десятки історій, які народилися у Львові. Можливо, афоризм «За любов'ю на край світу» теж походить з міста Лева. Соломія Коштура, Вадим Дмитрів, телекомпанія «Львів ТБ». Еспресо, латте чи по-східному – тут кава на будь-який смак. Гаряча та запашна кличе усіх до Львова на найбільший кавовий ярмарок в Україні. Гаряча і гірка, ти чуй на смак яка, ти чуй як пахне кава. З Харкова до Львова через усю країну їхали Ірина та Людмила. Спеціально, щоб посмакувати львівською кавою. От перший кофе, перший з абсентом. Попробуємо. Ще не пробували? Оу! Дуже смачно. Друзям каву повезем. Да, багато кави. Кілограм два. Кавова пошта – цікава атракція для всіх охочих, хто хоче вразити кавовою листівкою своїх близьких. Найкращим друзям. Своїм родичам. Зараз крізь чути львівською кавою, так що і в конверті залишиться трошечки львівського повітря з львівською кавою. Обов'язково. Тимофій – професійний баріста. Каву готує різну та має і улюблений рецепт. Мені, наприклад, дуже подобається кава зі спеціями. З різноманітними експериментувати. Ну, бо це дуже класний аромат, це приємний смак. Колега Тимофія уже встигла отримати професійну травму. Вже мозолі почали появлятися на руках. Багато хто жартує, що каву львів'яни починають разом з молоком матері споживати. Я думаю, що це десь правда. Ті, хто львів'янам заздрить та не встигне цьогорічний фестиваль, містяни запрошують на каву до Львова наприкінці вересня наступного року. Ірина Мочульська, Олеся Торчин, Віталій Кулеха, Львів ТБ.